Сьогодні будемо далі розглядати комбінаторні конфігурації, але вже в інший спосіб. Я навмисно залишив ту частину дошки, бо вона мені знадобиться уся протягом усієї лекції. Отже, сьогодні будемо розглядати відображення і покажемо, як всі класичні комбінаторні конфігурації, які в нас є, визначаються через відображення. Отже, нехай в мене є дві множини x та y, і є відображення між ними. Саме і. Причому x це буде в нас множина комірок або місяць. А комірок це буде множина кроликів, так, об'єктів або міток. Які в нас можуть бути варіанти? Ну, по-перше, множина x може бути впорядкованою або невпорядкованою. Тобто, якщо існує певний лінійний порядок на множині x, якщо ми можемо порівнювати і розрізняти два об'єкти з x, то вона впорядкована, і всі об'єкти для нас є різними. Якщо ж такого часткового порядку нема, то вони для нас всі однакові. Так само множина y може бути впорядкована або не впорядкована. І нарешті наше відображення f. Це може бути довільне відображення з x y, а може бути ін'єктивне відображення, а може бути сюр'єктивне відображення. Скільки різних конфігурацій можна скласти таким чином? Багато. 12. Бо тут два варіанти, тут два варіанти, тут три варіанти. І все це в нас одночасно. Тобто, тут два варіанти, та тут два варіанти, та тут три варіанти. Правило множення. Тому в нас існує 12 різних способів представити через відображення певні комбінаторні конфігурації. Ну, воно так зветься. Це так званий 12-ковий шлях. Його вигадав Джан-Карло Рота. Це буде сюрприз. Звісно, що ні. Але ж не будете ви невізнаними силюками. Жан Карло Рота – це людина, яка вигадала сучасну комбінаторику в тому її вигляді, який існує. Термін запозичений з дзен-буддизму, але до дзен-буддизму, окрім назви, він ніякого відношення не має. О, і тепер оця частина дошки. Нам окремо десь брати. Ну, ви собі малюєте. Вам
знадобиться табличка з 12 великих клітинок і шафа. Ще зауваження. От зафіксуємо одразу, що в мене є K місць і N об'єктів, які нам потрібні. Значить, множина X може бути впорядкованою або ні. Множина Y може бути впорядкованою або ні. Функція може бути довільна. Функція може бути ін'єктивна. І функція може бути сюр'єктивна. Заповнити всю цю таблицю. Ось. Сьогоднішню лекцію ми будемо заповнювати ось цю таблицю. Куди ходити? А, тут вже не малювання, тут вже креслення. Це більш важка задача. Ну, поки що, поки ви малюєте, ми можемо ось цю клітинку, наприклад, вже заповнити. Якщо у вас є різні об'єкти, різні комірки, і є відображення, яке для кожної комірки каже, який об'єкт їй належить, то що це ми маємо? Беремо першу комірку, ось цей об'єкт належить першій комірці. Беремо другу комірку, ось цей об'єкт належить другій комірці. Чи може один об'єкт належати двом коміркам? Ні, тому що це відображення, і кожен елемент звідси має лише один образ з ігри. Та що це таке? Як комбінаторна конфігурація, яку ми розглядали в минулої лекції. Ось це А, З, поки що. Час. Я знову акцентую вашу увагу, що А, П, С, те інші позначення, які ми будемо вводити, це не комбінаторні конфігурації. Це що? Це кількості комбінаторних конфігурацій, натуральні числа. Комбінаторна конфігурація – це розміщення. Без повторення. Чого це без повторення? А, у вас не може бути, що, дві комірки в один об'єкт? У вас не може бути одна комірка в два об'єкти. А дві комірки в один об'єкт? Ще як може? Ну і кількість їх буде яка? Та що знайомо? Розміщення. Так. Добре, розуміємо. Як ми можемо представити відображення f з множини x на множину y? У вас є множина x. x1, x2, x3, xk. Це місця. У вас є множина y. y1, y2, y3, yn. Це об'єкти, які ми розміщуємо. Відображення. Якось там будується. Так? І ви можете ваше відображення представити у вигляді графіку. Що таке графік? Ну, то ми щось намалюємо. Ні.
Графік функціонального відношення – це його явний запис. Це множина, порядкований пар, виду x від x. Тобто фактично це табличне подання вашого відображення. Для кожного елементу x ви вказуєте, який саме y йому відповідає. Так? Чому ми можемо обмежитися однією порядковою парою? Тому що це відображення. Кожному x відповідає лише один y. І не більше. А можна зробити навпаки. Можна взяти кожен y і для кожного записати, які саме x до нього належать. Круглі дужки, тому що нам важливий порядок. Якщо ми переставимо ці дві множини місцями, то буде інше відображення. Ось. Знову-таки, це множини. Це вже не один елемент. У вас в Y можуть входити багато входів. Але що ми можемо сказати про цю систему множин? Сумі X. Якісь сумі? Ну. Яка сума на множинах? Об'єднання. Об'єднання. А що ми можемо сказати? По-перше, оскільки це відображення і кожен x кудись то переходить, об'єднання цих множин, множин прообразів, дає вам всю множину x. По-друге, ці множини не можуть перетинатися, тому що один x не може переходити в два y. Це розбиття. Тому це розбиття. Тобто x це буде f мінус перший і y 1, f мінус перший і y 2, ну і так далі. І тепер, якщо я говорю, що в мене всі x різні, всі y різні, так? X це комірка, y це об'єкти, то для кожної комірки я вказую, який об'єкт їй належить. Тобто фактично я розташовую об'єкти по комірках. Як можу розташовувати? Оскільки відображення довільне, то як хочу, так і розташовую. Включно із повторами елементів. Ну і відповідно, скільки способів розташувати об'єкт у комірці x1, n, у комірці x2, n, у комірці xn, xk, вибачте, n. Ну, маємо щось таке. Якщо у вас функція ін'єктивна, то що відбувається? Два різні входи обов'язково переходять в два різні виходи. Без структури. Тому у вас оці множини прообразів, вони будуть або складатись з одного елементу, або взагалі будуть порожні. Ну і це буде розміщення без повтору. Реактивна. У вас оці множини, множини прообразів, вони можуть бути будь-якими, але не порожніми. Бо оскільки, якщо ця множина порожня, то y2 не досягається, а повинна досягатися, якщо відображення суб'єктивне. Тому ми маємо тут комбінаторну конфігурацію, яка зветься впорядкованим розбиттям. Ну, бо це і розбиття, так? І нам важливий порядок цих множин, ну, y різні. Якщо я поміняю місцями, знов-таки я одержу іншу конфігурацію. Ну,
Ви поки що напишіть ось так, а потім ми покажемо, чому це дорівнює. Може бути нелюбно. Може бути нелюбно. А може бути. Ням? Ням. Добре. Якщо тепер множина ігреків не є порядковою, то що ми маємо? У вас всі об'єкти рівні. А, стоп, ігреки. Так, всі об'єкти однакові. Тобто вам, взагалі кажучи, не важливо, який саме об'єкт попав в дану комірку. Вам важливо лише що? Що він попав? Ну, кількість. Це не то поділити на... Так, в мене щось не так. В мене щось повинно бути не так. Ой. Я тобі. Поки що про другий рядок забуваємо. Давайте на ось цей рядок. Ну так, то треба їх стигли місцями. Добре, не буду. Розглядаємо ось цей рядок. Місця. Місця однакові, а комірки різні. Ось. Деко, чому ми можемо поміняти ще нічого? Ну, не просто. Що? Так, місця. Добре. Вибачте. А там ми беремо. Наслідок. Малогодинного сна. Тобто ще раз. Місця для нас зараз є однаковими, об'єкти є різними. Тому мені не важливо, який саме об'єкт попав на яке місце, оскільки всі місця однакові. Мені важливо лише, які саме об'єкти туди потрапили. Так? Знову дивимося, якщо відображення довільне, ну, по-перше, що відбувається з множиною прообразу? Якщо всі ігреки однакові, ну, я можу тут... Ви цього не робіть. Ну, якщо в мене ігреки однакові, від того, що я щось переставлю місцями, нічого не зміниться. Так? Тому можу замінити це на множину. Ось. Ну, так. Ну, то твоя позиція, чисто виконіть. Назад. Якщо у вас довільне відображення, то ви можете довільні ікси піхати в довільні множини прообразів, і там щось буде відбуватися. Так? Це фактично буде вибірка. Тому що вам не важливо, як ви їх розташуєте на фіналі, вам важливо лише те, що ви обрали. Причому, якщо це довільне відображення, то у вас об'єкти можуть повторюватися. На? Ну, якщо у вас ін'єктивне відображення, ви не можете обрати більше одного об'єкту. Так, а чому робимо? А, ну, ви мені вже знаєте. Якщо у вас ін'єктивне відображення, то ви не можете обрати один об'єкт в дві множини. Тобто ви кожен об'єкт обираєте лише раз. Ну, і вам потрібно обрати два об'єкти. І це буде... Вибірка без повторення. Ну, відповідно, буде це з НК. От. І нарешті, якщо F-сюр є активна, то це буде спеціальний клас вибірок, який ви повинні зробити вибірку, яка містить усі об'єкти. Можливо, не один раз. То це буде вибірка з повторення.
включая всю множину игрок. Найдите самостоятельно. Выбираем. Его есть как? Нет. Потому что это просто. Ви мені інше скажіть. У вас точно нема жодного питання, тому що я зараз. А яка там має бути знака? Неплохая попитка. На практичних заняттях знаєте. А это не то же самое, что в первом? Нет. А почему? Тому що, якщо в тебе довільна вибірка з повтореннями, розбір рука, береш перший об'єкт і його кілька разів обираєш. Воно не гарантує, що ти обереш всі об'єкти. Тобто тут треба ще якось гарантувати, що у вас кожен ігрок буде обрано, а потім воно якось розширено до кількості рук. Значить, знов таки, якщо в нас місця впорядковані, це буде розміщення. Бо ви розміщуєте в порядку, який для вас важливий. Якщо у вас місця не впорядковані, це буде вибірка. Тому що об'єкти різні, але як саме ви їх розташовуєте, неважливо. Вам порядок розташування не важливий. Тому важливо лише те, які об'єкти ви обрали. Тут... про діафанти потім. Я хочу вам сказати про діафанти вирівняння. Ніяк не можу. Вирівняння в цьому часі. Добре, дивимось тепер сюди. У вас ігрики, об'єкти не є впорядковані. Вони для вас повністю однакові. А місця ікси, вони є впорядковані. Тобто у вас є певна серія. Скільки? Кашту. Місць. І ви розташовуєте об'єкти, скажімо, або тут нічого. Та тут нічого не розташовується. Ікси різні, а ігрики ні. Тому множиною прообразів, тобто оця система множин, мені не важливий його порядок, ну це буде фактично класичне розбиття, так? Але не завжди. А конкретно? Ну, якщо у вас відображення сюб'єктивне, то тут серед цієї системи множин взагалі не буде порожніх і виконуються всі умови на розбиття. Так? Тому ось тут ми одразу пишемо, що це розбиття. І кількість таких розбиттів... Значить, розбиття множини x, власне. Це важливо. Стоп, а чому там у вас зверху n? НК, а тут К. Поки що запам'ятайте так. Ну, тому що я розбиваю множину Х, а вона дуже низька. Наскільки частин її розбиваю на N частин? У вас N ігреків, я розбиваю на N частин. А. Так, ну тему тут треба записати. Тобто, якщо у вас відображення сюр'єктивне, то всі ці множини не порожні, і всі вони утворюють розбиття множини х. Добре. Буде розбиття на n частин. Множини х потужно зібрати. А якщо відображення довільне, то що в мене зміниться? Певні ці множини можуть бути порожні. Але якщо їх виключити,
то що у вас залишиться? Ну, теж розбиття, але вже не з n-частин, а з меншою кількістю. Ну, до однієї частини включно. Тому якщо у вас f довільний відображення, то це буде розбиття множини x. На довільну кількість частин. Ну і кількість таких розбитків позначається ось так. Я всі ці позначення, які для вас нові, я їх буду ще розшифровувати. Нарешті цікавий випадок, якщо f вас ніяктивно відображує. У вас всі x різні, а всі y однакові. Якщо ви будуєте ін'єктивне відображення, і, скажімо, тут берете з x1 в якийсь y, і з x2 в якийсь y, але y однакові. І ви одразу ж порушуєте умову ін'єктивності. Тому ось тут маємо вироджений випадок. Вироджений випадок. Тобто у вас комбінаторна конфігурація такого виду може існувати лише тоді, коли x складається з одного елементу. І тоді існує одне таке відображення, один в один. Ось, і ніякого сенсу, ну, практичного, ніякої цікавості з точки зору математики воно не несе. Вам зрозуміло чому? Я ж вам довіряю. Якщо ви кажете, так, звісно, я ж то саме лучше. Добре, і тепер найцікавіше. Коли у вас x і y взагалі в рознос? Ні. Так ось. У вас y-ків n штук, x-ів k штук. Якщо всі y-ки однакові, мене цікавить лише їх кількість n. Як я можу подати множину прообразів? У мене буде n1 елементів, це буде у мене f-1 з y-1. У мене буде n2 елементів, буде f-1 з y-2. Тут буде nk. Так, що я зробив, що я не робив, що я не робив. Чому я це зробив? Це буде f-1. Я вам потім поясню, чому я зараз плутаюсь. Тому що літери N і K, от в першій половині лекції і в другій половині лекції, будуть означати різні речі. Ось. Давайте знайомі. Ні, я ж, ну, є певний формалізм. Він устаканений в різних розділах математики. Так? Я хочу, щоб коли ви читали ну, там, певні статті чи певні книги, за ті чи іншою темою, щоб ви розуміли ну, одразу всі ці літери, які там з'являються. Але потім виявляється, що вони по-різному використовуються в різних книгах, і от в мене дилема. Або було вибудувати ну, єдину систему розкладання, але з розумінням, що потім ви будете плутати літери. Або зробити так, як воно у книжках. Але, ну, бачите, я сам плутаюсь тепер. Так. Так ось, якщо у вас f буде сюр'єктивним відображенням, то що ви можете сказати про числа k? Ну вони всі будуть щонайменше одиничка. Якщо f сюр'єктивна, а оскільки множина y не є впорядкованою, то вам порядок цих доданків взагалі не важливий.
Якщо ви переставите два доданки без цього, це одержитися те саме. І ми маємо штуку, яка зветься розбиття натурального числа на доданки. І в нашому випадку це буде n доданків. Якщо у вас f довільне відображення, то у вас певні множини прообразів можуть бути порожніми. Відповідно, що можна сказати про числа k? Ну, деякі з них можуть бути нулями. Так? Ну, знов-таки, ми нулі відкидаємо. І маємо розбиття натурального числа на певну кількість доданків. Не більш, ніж n. Ось. Ну і якщо f ін'єктивна, ми знову маємо той самий виражений випадок. Вас навіть не буде протиріччя, тому що ви не можете з двох різних х-ів попасти в один ігр, тому що у вас немає різних х-ів. Всі х-і однакові. То тут знову маємо. Числа на доданки. Доданків не більше, ніж n штук. Тобто тут не довільна кількість доданків, а повторна. Ось. А якщо у вас ці доданки будуть впорядковані, тобто 1 плюс 2 і 2 плюс 1 це будуть два різні способи представлені, то там все значно простіше. І ось тоді це є лінійний діагональний вихід. Так. Сьогодні чи раніше? Сьогодні. Може нам десь чому равно? Я чому ж? Ви теж по тому скажете? Так. А по історії ви теж по тому скажете? Шоста? Да. Шоста самі знаєте. А якщо давати нам відповіді, ви будете розглядати? Можу. В теорії складності це зветься алгоритм з оракулом. Ви можете щось робити і періодично питати оракул, а що щось. Ось оракул вам каже. Так воно чи ні. Добре, давайте послідовно розбиратись. Зараз наша задача визначити кількість суб'єктивних відображень. Так? Дивіться. Я повертаю. Так як було. У нас x і y різні. Нас цікавить кількість розташувань об'єктів по комірках, але так, щоб всі об'єкти були задіяні. Якщо ми говоримо просто про розташування, то там можуть бути задіяні не всі об'єкти. А скажімо, взагалі один об'єкт усі комірки займає. Так? Це у нас буде.
розглянемо певний набір властивостей. Властивість ПІ формулюється, що елемент YI не досягається нашим відображенням. Тобто відображення досягає чи не досягає всіх інших елементів, а елементу YI точно не досягає. І що ви зможете? Властивість ПІ формулюється таким чином. Елемент YI не належить області значень відображення F. Так, так простіше. Ну, це область значень, так? Функція від всіх можливих вхідних X, множина, і YI цій множині не належить. Що можна сказати про сюрреактивну функцію? Не елементів. Сюрреактивна функція не повинна задовольняти жодній з таких властивостей. До речі, скільки їх? Ну, количество... Ну, скільки ігреків, стільки властивостей, так? А ні, N це все буде. Чого це? Ну, чого ти воно ігрека набрала? А, ну ладно. Ми просто... Все они можно одновременно использовать. Может. Я даже москитки видно брать, ну и все. То сюрреактивна функція це функція, яка не задовольняє жодні з цих властивостей. Ну то добре. Давайте розглянемо функції, які задовольняють цим властивостям. І використаємо їх. Нехай у нас множина АІ – це множина таких відображень, які задовольняють властивості ПІ. Тоді кількість сюрреактивних відображень. Це буде загальна кількість відображень. Всі пам'ятають, що це таке? Так. Да. Всі, окрім Антона. Кардинальний степінь. Множина всіх відображень з X на Y. Ну, це його загальна кількість відображень з Оксана Y. А потім треба взяти всі функції, які задовольняють властивостям P, і відняти їх. І ось тут ви вже повинні трошки схолонути. І з мурашки похилити. Ще спочало пори. У вас є потужність об'єднання. Як ми обчислюємо потужність об'єднання? Формула включення другу. Тобто, на нашу жаль, оці множини, вони перетинаються, тому що існують відображення, які задовольняють одночасно декілька властивостей. Тому ми не можемо просто взяти і додати їх потужності і сказати, що це буде потужність об'єднання. Ще треба вводити коригування, яке нам дає наша улюблена. Формула включення коригування. Отже, ми почнемо з простого. Яка потужність множини АІ? Кількість його. Яка? А не що? Ну, то
основі, то вам потрібно взяти один Y, викреслити його і побудувати всі відображення на тому, що залишилось. Ну, ще раз. Ось у вас X. Ось у вас Y. Значить, оце Y1. Якщо я обчислюю потужність множини A1, то цього Y1 в мене не існує. А відображення з усіх X-ів на усі Y, що залишилось? Скільки таких відображень існує? У вас N-1 вихід і K входить. Причому це для довільного і. Тобто потужності всіх цих множин, вони однакові. Але функції, які вони входять, вони різні. Добре. Якщо я беру перетин двох множин. Тобто що таке перетин? Це множина відображень, які задовольняють одночасно двох умов. У вас буде не один, а вже два елементи, які випали. І ми будуємо відображення знову-таки. На те, що залишилось, залишилось N-2 елементів з усіх кавтирок. І знову-таки це справедливо для довільних і Т-й, ну, який різ. Ну, відповідно, якщо я беру А з індексом І1, перетнути А з індексом І2, А з індексом ІТ, то що я одержую? Т властивості викреслюють Т вихідних значень. Залишається N-Т вихідних значень на всі ті H-входів, які залишаються. Так? Ось. Ну, а тепер давайте чесно вбудувати. Скільки всього відображень існує? N-1. Вже можна. Далі. Ми повинні відняти потужності кожної множини АІ. Скільки в нас множин АІ? N. Але я напишу ось так. То я обираю з n множин одну і рахую її потужність. Оскільки всі потужності однакові, то це буде просто кількість доданків в цій сумі. Добре. Потім я повинен скоригувати те, що я нарахував. І повернути перетини подво. Скільки в мене існує пар множин? І це кількість доданків, а всі доданки однакові. Тому ось так. Ну далі, відповідно, це з n по 3. Останній додаток. Там в степені n, давайте формально. Так, формально останній додаток це перетин всіх множин АІ. Тобто ви обираєте всі множини з всіх і чесно рахуєте кількість відображень, які там будуть. Ну, але ж чому? Чого там мінус? Де мінус? Один в степені n. Але ж там 0 буде. Звісно. Ну, чисто формально. Але формально ми його пишемо, так? Чому він буде 0? Ну, тому що у вас не може бути відображення, яке взагалі нічого не відображає. Якщо у вас не порожній вхід. Ось. Ну, і я це все запишу.
выглядит вот такой формы. Там и мінус один. Так, я, ну, ця форма запису. Вона коротша. А ця зрозуміліша. Тому я пишу спочатку зрозуміліша, потім коротше. Так ось. Оця сума, вона не має аналітичного представлення. Тобто ви не можете записати певну компактну формулу. Тому для неї ввели спеціальне позначення. Ми тут використовуємо ось таке позначення m від nk. В комбінаторці використовується інша, але про це поговоримо з криптологами рівно через рік. Ось. Але вони мають назву. Це число Моргана. Це не той Морган, який де Морган, це зовсім інший Морган. Це Морган з француз, а це американець. І зараз, будь ласка, зафіксуйте ще раз, що це таке. Змістовне двома речами. Яке обчислюється за тією формулою. Це кількість сюр'єктивних відображень з множини потужності k на множину потужності n. По-друге, це кількість впорядкованих розбиттів k елементної множини на n частин. У комбінаториці впорядковане розбиття називається композицією. Я зараз ото в дужках напишу. Але ви повинні пам'ятати, що то не та композиція, що композиція відображень чи композиція відношень. Це зовсім інший термін. І, ну, тому я кажу, що це впорядковане розбиття. Перерва!